Вітаю вас в ефірі. Програма «Вечірня розмова». 26 травня в нашому місті відбудеться найголовніша подія року. Інтерпа Дніпро Халф-марафон, в якому візьмуть участь як аматори, так і професіонали. Передує забігу проект 11-го каналу Corporate Runners, який розказує про підготовку команд до забігу. Отже, сьогодні ми запросили до нас знакову людину цього проекту, відомого тренера Олександру Грішину. Вітаю вас. Доброго вечора. В нашій студії. В рамках проєкту Corporate Runners ви тренуєте команди. Тобто ви з усіма працюєте командами чи з однією, можливо, а консультуєте інших? І як відбуваються тренування? Так, я треную проєкт Corporate Runners і тренування відбуваються по вихідних. Я проводжу одне тренування для двох або трьох команд і потім вони продовжують підготовку, тому що корпоративна складова в них вже є, вони вже бігають і вже тренуються, тому одне тренування вони проводять зі мною, 2-3 команди, і потім 2-3 наступні, 2-3 наступні. А є взагалі от новачки в цій справі? Так, є взагалі новачки, команди дуже різні, складаються вони з дуже різних людей, і це буває, коли приходять на тренування взагалі початківці, взагалі, оце майже їхні перші кроки, і, може, їх керівники сказали, так, давай, приходь на тренування, подивися, що там і як там. І буває дуже досвідчені, досвідчених дуже видно. Вони так стоять і трошки зверху поглядають на мене також, такі думають, що ж я зможу зробити такого, щоб було цікаво усім. Ви розказуєте все від там харчування, як правильно харчуватись, так, як тренуватись, як спати. Тобто це така тривала підготовка, скажімо, до марафону. Це не тільки тренування, це спосіб життя. Так, спосіб життя і філософія, і я дуже багато років вже займаюсь, і оці всі сфери, я їх вже пропрацювала і на собі, і на інших людях. Вже є якась схема, є якась система. Воно все змінюється, постійно змінюється, але я слідкую. А як ви оцінюєте шанси своїх підопічних? Чи впораються вони? Чи, можливо, от ви бачите прогрес там з початку тренувань, і от зараз вже пройшов певний час, вони стали більш виносливішими, впевненішими? Ті, кого я треную постійно, це група Interpipe Runners, Interpipe Team велика. Я їх постійно бачу на своїх тренуваннях, і кожне тренування я бачу, як вони прогресують, як трошки змінюється їхнє мислення, як вони йдуть до своїх цілей. Ті групи, які я не бачу на своїх тренуваннях, я можу тільки чекати 26 травня і зрозуміти, побачити їх на день старту і зрозуміти, що в цей день буде. Примірно зрозуміти. А так, в мене є Interpipe Runners, ще 2-3 бігових проекти і також моя група триатлетів, яких я треную. А для вас особисто це цікавий досвід? От від них ви щось для себе отримуєте? Так чи інакше, це взаємообмін, і я їм даю свою енергію, а вони дають мені свою енергію. І коли вони захопленими і з посмішками йдуть з тренування, я розумію, що є зворотній зв'язок. Так, є зворотній зв'язок, і мені подобаються ці яскраві очі. І люди, які приходять і кажуть, я хочу навчитися, або я хочу побігти, або я хочу триатлону, або я хочу плавати. І я ці яскраві гарячі очі завжди приймаю до себе і згадую себе свої перші кроки. А, до речі, ви самі будете бігти? І скільки в вашому житті вже було таких серйозних забігів, марафонів? Так, я буду бігти. Буду бігти дистанцію 21 кілометр. Марафонів, саме марафонів, які 42 кілометри, в моєму житті було 6. Це не так багато ще, але достатньо для досвіду. А серйозних забігів по 21 кілометр? На півмарафонів. На півмарафонів, так. Я їх бігаю десь 3-4. Рази на рік? Так, на рік. І в мене, тому що я триатлет, в мене є ще багато інших змагань, які теж серйозного рівня, і вони торкаються усіх сфер триатлону. Це і плавання, це і велосипед, це і сам по собі триатлон, і забіги. Ну, а так не рахували для себе, от за рік, скільки ви пробігаєте кілометрів, от, враховуючи всі ці змагання? І тренувальний процес також? І тренування, також. Так. Це десь 2,5 тисячі кілометрів.
пробігаю за рік. Це плюс інші тренування, інші види. Ну, скажімо так, запросила вас у проєкт Corporate Runners не просто так. Ви досвідчена в минулому спортсменка, займалася плаванням і триатлоном. Майстер спорту ви з плавання і триатлону, чемпіонка України з триатлону на довгій дистанції і перша українка, яка завоювала бронзу на Ізрамен 2019. Це цього року, поточного року. Так. Тобто це відбулося не так давно. Де це було і якими для вас були ці змагання? Які відчуття були, коли побачили прапор український, коли його піднімали? Ну, я дуже хотіла потрапити на саме ці змагання ще багато років тому. Це було ще, коли ти одним зимнім вечором сидиш вдома і дивишся щось на нетбуці, якісь там відео змагань, ну і шукаєш якусь мотивацію для себе. Якийсь ролик так от оминає, тебе так розумієш, щось таке зачепило, і ти так, що це таке, Ізрамен. І я захотіла, в 2014 році це було, я подивилась ролик і зрозуміла, що дуже хочу прийняти участь у змаганнях. Але от реальна можливість з'явилась тільки зробити це у 2019 році, тому що це не дуже дешево фінансово виходить, і по підготовці, як і по фізичній, так і по моральній. Моральна складова також багато сил, енергії. Все було на ваших плечах, так? Так. Ніхто так. Не допомагав фінансово? Мені допоміг Інтерпайп з квитками на літак, і це було вже дуже-дуже багато, так, вагомо для мене. І я полетіла, я підготувалась 2 місяці, я готувалась до цих змагань вже цілеспрямовано. Не то, що в мене до того була велика фізична активність, але цілеспрямовано 2 місяці це зайняло. І потім... Ну, 2 місяці вистачило, щоб підготуватись і отримати бронзу. Але, ну, так, але дуже важко було. Дуже важко було. Бо це ще ж зима. Це зима, ж... але я у теплих країнах я готувалась. Я полетіла у Ізраїль і тренувалась разом з дівчиною, яка зайняла там перше місце. Змагання в Ізраїлі, так? Так. Ізрамен, так. І ми тренувалися вдвох. І це було дуже важко, і дівчина ця набагато сильніша за мене була, і це був такий спарінг, де я постійно тягнулася за нею, постійно тягнулася. І потім день старту вже я виходжу і думаю, божечки, що ж я роблю? Це було так, не навіщо, я дуже хотіла цього, але я розуміла, що наскільки це складно буде. Але тренер цієї дівчини підходить до мене і каже, Саша, don't worry. It will be longest day. Maybe longest. Він сказав, що це може найдовший день у твоєму житті буде. Тому розслабся зараз. Я пам'ятаю, коли я фінішувала, я не думала, що я потраплю у призи. Я просто хотіла фінішувати. Але я зрозуміла вже на велодистанції, що я йду третя і мене ніхто не наздоганяє. Дівчина, яка на 4-му місці була, вона так зависла десь на якомусь там, на якійсь відстані і не скорочувала цей відрізок. І за рахунок цього ви стартували? Так, і потім набіг, коли я сходжу вже на бігову дистанцію, я думаю, йолки-палки, ніяк не сказати, прям 42 кілометри ще треба бігти, а мені вже так тоді погано, реально погано. Там температура була, повітря, мабуть, така, що... Ні, в них це ще зима, але скачки і температури були настільки великі. Ми стартували, так, перепади. Ми стартували, було плюс 8, потім посередині дистанції вже було плюс 25, потім в кінці бігу вже було плюс 14, тому там все, тільки сонце сідає, вже холодно стає. І тому я, коли я фінішувала, там бігла, прийшлося бігти, я думала, все, 42 кілометри я кидаю, не буду ні змагатись, нічого не хочу, але потім розумію, що мене наздожене ця дівчина, думаю, тобто я оце терпіла оці 2 місяці цієї жорстокої дуже роботи, щоб віддати зараз це 4-те місце, точніше 3-те місце своє віддати, і я побігла, і фінішую, думаю, як добре, що це все скінчилося. Потім у мене всередині це таке як обнулення трохи було моє і фізичне, і моральне. І десь з 2 місяці по тому я думала, що мене взагалі в цьому житті більше нічого морально і фізично торкнути не може, тому що було настільки тихо всередині.
І я думаю, так, що, де, куди, як, куди, так, потім так, оп, в один день так прекрасно я прокидаюся, вранці дивлюся вікно і розумію, о, щось там прокинулось, так. Саш, а з яких дисциплін складаються ці змагання, і от як вони дались найважчі, що було для вас? Класичний залізний триатлон – це 3 кілометри, 800 метрів треба пропливти. Це може бути море, це може бути океан, це може бути річка, тому хвилі можуть бути. Там море було. Так, там море було, так. Потім 180 кілометрів на велосипеді. Там був дуже, на Ізрамені був дуже високий, дуже великий набір висоти. 3,2 кілометри був набір. Це вгору? Так, вгору. Там були такі горки. І 42 кілометри біг, марафонський біг. Це класичний залізний триатлон вважається. Це таке навантаження таке нелюдське, мені здається. Нелюдське, так. В 78-му році. В 78-му році це почалося і, до речі, саме з аматорів, можна сказати. Так. Ну, дійсно, я вас вітаю з цією нагородою, з бронзою. А ви, як відчуваєте, ви вже самореалізувались, чи все ж таки кожен спортсмен намагається досягти золота, так? От ви будете ставити перед собою таку мету? Я довго чекала у професійному спорті своєму цієї реалізації, що я от... Я думала, що це буде десь так. Я фінішну якісь змагання і на фініші відчую, що от воно, от я реалізувалась. Але зрозуміла, що у професійному спорті цього відчуття я не досягну. І коли я почала тренувати людей, коли почався цей взаємообмін, я зрозуміла, що це набагато цінніше, і я реалізую саме як тренер. Коли я виходжу на старти змагань, я розумію, що це також краплинка тієї роботи, якою я реалізуюсь. Я виходжу на старти, щоб також мотивувати і своїх вихованців. Вони дивляться, що там я вже не професійний спортсмен, точніше, я спортсмен з професійним минулим. А так, я вже це роблю для себе. Я не можу робити тренувань, тільки тренуватись і відпочивати, як це роблять професіонали. Я працюю також, у мене є робочий процес. Я також втомлююсь, окрім моїх тренувань. Коли я можу, я тренуюсь. Коли розумію, що організм мені каже вже ні, то я не тренуюсь. Тому я зараз просто виходжу на старт, щоб отримати задоволення, поїхати на якісь змагання, на які я дуже хочу, отримати цей заряд. Я навіть не знаю, як описати це словами, коли ти стоїш на старті, і майже хочеться плакати, коли ти це бачив колись на картинках, ти так хотів туди потрапити, і ти потрапляєш, ти стоїш і розумієш, зараз буде, о, зараз буде. Тому, коли це такі моменти закінчуються якимись там призовими місцями або дуже гарними результатами, я радуюсь. Зараз, от за рахунок чого цей триатлонний рух почав розвиватися в Україні? Триатлон йде до нас з Європи. Тобто ми прямуємо в Європу, так, а Європа... Так, коли я починала займатися триатлоном, це було у 2008 році, я потрапила на перші свої змагання, це був Кубок Європи з триатлону. І я пам'ятаю, як у нас це чемпіонат України з триатлону. Ми десь там у лісі, Новояворівськ, Львівська область, ми пливемо. Плавальний етап у нас у ставку для спортивної риболовлі. І ми десь у лісі, оце все крутимось, чемпіонат України з триатлону. І я пам'ятаю перші змагання, коли ми потрапляємо, це було реальне свято. Свято триатлону. Я бачу ці всі забори, огородження, вони яскраві, купа людей, це свято, це музика, ведучі є. Я така дивлюсь, думаю, ого. І це не тому, що це Кубок Європи, а тому, що там є триатлон. Про який він вже докотився і до Дніпра, слава Богу. Так. Спочатку у Києві була там така достатньо сильна двіжуха, і потім вона вже йде у Дніпро, і це мене дуже радує. І люди вже готові і морально, і матеріально більше до цього, тому що вид спорту достатньо дорогий. А от, до речі, ті спортсмени, які не аматори, в театрон можуть потрапити тільки ті, що займалися плаванням в минулому, чи не обов'язково? Плавати важливо вміти. Так, в професійний триатлон можуть потрапити
плавці у минулому, так. Якщо це легкоатлети, то їм буде важкіше. Якщо це велосипедисти, їм буде дуже важко, тому що у них буде велосипед на рівні, і біг вони зможуть підтягнути на рівні також. Але триатлон, я приймала участь у залізному триатлоні, а є ще олімпійський та спринтовий триатлон. І для цього там все у секундах, у мілісекундах, вже в долях секунди, тому там треба вміти плавати, треба вміти випливти так, щоб поїхати з лідерами і побігти потім з лідерами. Якщо ти погано випливаєш, то лідери вже поїдуть і побіжуть потім, і їх треба буде наздоганяти. Тобто ідеальні триатлоністи – це в минулому ті, що займались плаванням? Так, ті, або ті, що вміють добре плавати, чи можуть розвивати свої здібності. Є природні дані. Так, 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 так. До цього. А Саш, от ви так легко розказуєте, як ви бігаєте, як ви змагаєтесь. Але ж в вашому житті була така подія, ви потрапили в аварію. І от я до чого все це? Що ви відновились. І навіть от берете в змаганнях участь і так себе почуваєте нормально. Тобто ви приклад, як все можна повернути, вернутися до нормального життя. Як все відбувалося? Чи складно? Ну, звичайно, складно, але як все відбувалося? Було дуже важко, але за цей період я зрозуміла, що найголовніше в моєму житті – це рух, фізичний рух. І якщо фізичного руху в моєму житті немає, то і, як сказати, і мене немає. От люди, які потрапили от в подібну ситуацію, що ви їм побажаєте і що порадите? Ніколи не опускати руки. Реабілітація, момент реабілітації – це найскладніший період, найскладніший етап, коли буде кожен день, та я не знаю, кожну годину хочеться кинути все, тому що тобі боляче постійно, тому що рухи, які до цього були звичними, приносять таку кількість болю фізичного, і ти думаєш, та все, це неможливо, це я не відновлюся, не вийде так, як було. Але навіть з тим рівнем відновлення, яке зараз в мене, я відновила, в мене було два переломи таких достатньо сильних, я відновила одну кінцівку, ногу, десь на 85%. Все одно. На 100 я не змогла, але на 85% все одно мені це дозволяє. А лікарі що казали? Давали якісь прогнози? Я до лікарів, які у лікарнях, які мені ще за час мого спортивного, професійного, минулого, в мене щось починає боліти. І вони кажуть, та все, кидай свій триатлон, навіщо тобі це потрібно? До таких лікарів я не ходила, я ходила до спортивних лікарів. І в мене дівчина, я така, вона мені, Саша, працюй, просто каже, і все. Вона розуміється на цих речах? Так, вона розуміється на цих речах, так. І тому вона допомагала мені дуже. Тобто не здаватись ніколи? Не здаватись ніколи, ні в якому разі. Це жага до життя. І коли я бачу людей, які мені кажуть, я не можу щось, я не хочу щось, і коли мені кажуть, та тобі ж легко казати. Мені то легко казати. Я цей шлях знаю, ой, як знаю. І коли мені починають ці відмовки, не хочеться ставити у примір цю ситуацію, я просто починаю казати, або ти зі мною, або... Іди до іншого. Ви активний користувач соцмереж, постійно у Фейсбуці викладаєте там стріми, відео, якусь інформацію цікаву. Чи часто звертаються до вас за порадою? Що питають, до речі? Я онлайн-центр допомоги всім початківцям, непочатківцям вже, людям, яким потрібна якась інформація, допомога. 24/7 це відбувається. У мене горить червоним цей месенджер постійно. І питання від і до. Від того, які окуляри для плавання, який велосипед, які кросівки вибрати, який годинник, а в чому ти тренуєшся, що ти їси, а як ти спиш, а що мені робити, а я от хочу прийняти участь там, а як ти тренуєш. І так постійно, цілодобово, так, я намагаюся відповідати усім знаходити, так, час. Знаходити час, але буває таке, що я втрачаю ці повідомлення, але розумію, що в мене просто на мільйон шматків не розірвати.
А окрім спорту, до речі, є час на щось інше ще? От на якісь там речі? Ну, хобі, звичайно, це головне в вашому житті, це спорт, звичайно. Але от на щось інше вистачає часу? На щось інше? Не знаю, ну, на приватне життя там. На приватне життя. От в мене зараз приватне життя це там почитати книгу, якщо виходить, якщо достатньо. А так приватне життя це нормально виспатись. Так, я дуже втомлююсь інколи так, що думаю, зараз оце тренування я точно не потягну. Але коли я вибігаю на своє власне тренування, це можна сказати приватне життя таке. Особисте так, вже так, таке. Так. Або десь там є групи людей, які там катають, бігають, або ти біжиш десь, там дзвониш людині, у тебе є час на каву. Так, є, ти можеш зараз. Виходять і ми спілкуємося. А от якщо б ви не потрапили так у професійний спорт, ви б чим займалися у житті, яку професію попанували, хотіли б яким бути? Я навіть не знаю, тому що все одно це як-небудь було б пов'язано з рухом. Але я думаю, що можна було б ще, наприклад, писати книжки, може, якщо... До речі, були такі думки от, про триатлон написати? Були такі думки? Так, були, але вони не настільки, мабуть, у серйозному сенсі я писала цю книгу. Якщо вона була, я б про інші події у своєму житті я б писала більш серйозно. Про триатлон мені б хотілося б писати в такому легкому тоні дуже. І хотілося б висвітлювати жартуючи, але по-доброму, над усіма помилками, які роблять новачки, щоб це легко сприймалося. І щоб люди, в основному, як це трапляється, коли новачок приходить, починає щось, я скажу своїми словами, чудити. Йому кажуть, та що ти робиш, що це її новачка лякає, коли він не може отримати нормальної відповіді, коли на нього або наїзд, або мовчання. Тому хочеться десь посередині вибрати такий метод пояснення. Щоб людина хотіла спробувати, так, а не думала, спробувати. Так, це не для мене однозначно. Так. Багато хто вас називає залізною дівчиною, залізною леді, але ж ви так... як то кажуть, людина тонкої душевної організації. Ви ж пишете вірші ще, так? Так, періодично є. Давно дуже, десь там років, мабуть, 12 у мене вже було, коли я там намотувала кілометри у басейні, коли ти від бортика до бортика, від бортика до бортика. Це такий час самотності. І зараз інколи там ти їдеш на тренування, я розумію, що в цей час я лишилась одна. І все, цей рік думок. І вони такі, так, Саша, напиши мене. Я приїжджаю і пишу. Це круто. Трошки, може, соромлюсь, тому намагаюся це у соцмережах просто викладати. Нехай читають. Ну, мені ні каплі не соромно за це. Я не боюся, що скажуть або нехай говорять. Тому що мені важливо зрозуміти, чи це потрібно людям, може, там для них щось є своє, тому що я дуже багато читаю там у Фейсбуці і у соцмережах інших людей, і коли я розумію, що їх інформація, їх емоції, їх почуття важливі для мене у якийсь момент, то я їм вдячна. Так, можливо моє так теж комусь у пригоді стане. Ну, я вам бажаю успіхів на Трипай Дніпро Халф-марафон і взагалі в подальшому вашому спортивному житті, особистому. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Нагадаю, що ми спілкувалися з Олександрою Грішиною, відомим тренером. А зараз вона готує команди до Інтерпай Дніпро Халф-марафон і нещодавно завоювала бронзу на Ізрамен 2019. Перша українка, до речі. Дякую за увагу, побачимось.